Вітаємо усіх слухачів Радіо Київ 98 FM та глядачів нашого ютуб-каналу Київ FM. Це програма «Лікар знає», і сьогодні у ній мова піде про дітей. Зокрема, ми поговоримо про таку недугу, як лактазна недостатність у дітей. Що це за хвороба, як виникає, як їй протистояти, про все це ми будемо розпитувати у гості студії. У нас сьогодні в гостях Людмила Зеленська, педіатр, дитячий гастроентеролог медичного центру «Діверо». Добрий вам день. Вітаю вас. Хочу нагадати нашим слухачам і глядачам, що медичний центр «Діверо» – це ваша довіра, наша відповідальність. Інформація прозвучала на правах реклами. Людмила Романівна, давайте ж ми будемо розпочинати нашу розмову. Дивіться, от я звикла до формулювання «лактозна недостатність». Варто зауважити, що, на щастя, в моєму житті там не присутнє так, це формулювання таке, ну, там, часто, так? Але тут стала готуватися до вашої до розмови з вами і зрозуміла, що правильно такі лактазна. Чи це мова, це просто ми якось звикли так називати, чи це різні якісь діагнози? Мова йде про один той самий процес, тільки формулювання лактазна недостатність – це причина, а лактозна непереносимість – це є наслідок тієї недостатності. Так чому ж воно виникає? Що таке лактаза, що таке лактоза, чи все це є в нашому організмі, для чого воно нам потрібне? Значить, є справді два поняття різних – це лактоза і лактаза. Лактоза – це є основний продукт молочних продуктів, основний молочний цукор, який ми вживаємо в харчуванні. А саме лактаза є ферментом, який виробляється на ворсинках тонкого кишківника, який розщепляє цю молекулу дисахариду, лактозу, на два простих цукри – глюкозу і галактозу. І саме у вигляді цих простих цукрів ми можемо засвоювати ці продукти. Тому лактоза нам потрібна, тому що це у нас іде джерело глюкози, галактози, що є дуже великим значущим джерелом енергії, особливо для дітей перших декількох місяців життя. І наскільки ми можемо її засвоїти, наскільки вона у нас буде використана повноцінно, залежить від того, наскільки працює наша лактаза, наш фермент, який ми виробляємо. В залежності від віку, від обставин, від зовнішніх факторів, які впливають на організм, вироблення цього ферменту буває різним. Тому ми маємо як наслідок певні збої в плані функціонування цього механізму засвоєння лактози. Я кілька уточнень хочу зробити. По-перше, коли ми говоримо про лактозу, то це завжди дорівнює тільки молочні продукти, чи вона є ще десь? Зараз її додають в багато продуктів харчування, в ліки додають, але основний компонент молока – це є якраз лактоза. Там найбільший її відсоток, тому у нас є чітка асоціація молочні продукти, то є лактоза. І якщо ми говоримо про лактазу, яка дуже необхідна нам, щоб переробляти, як ви вже сказали, цю лактозу, то чому вона не виробляється у потрібній кількості? Це вже науковці з'ясували, ну, от в яких випадках, чому стається цей збій? Вона виробляється, але в залежності від того, в яких умовах ми мешкаємо. Особливо можна порівняти дуже чітко, видно, стосовно харчових звичок, які століттями у мешканців вироблялись. Якщо ми, наприклад, будемо говорити про населення, яке вживає молочні продукти як основний харчовий продукт, у них вироблення ферменту генетично вже запрограмовано в дуже великій кількості. А хіба українці не такі? Такі. О, такі. Такі. Ми все виробляємо, що нам потрібно. Ось. Але в залежності від віку дитини є певні фізіологічні особливості. А також із роками більш старша людина втрачає таку здатність виробляти той фермент в тій кількості, який був в дитинстві. Тому що молоко не стає вже настільки значущим в раціоні. Тому нам просто не потрібно стільки цієї лактази. Ось, тому ми можемо спостерігати, що якщо у дитини це основний продукт – молоко, дитина виробляє досить багато лактази для того, щоб її засвоювати.
Але є такі стани, коли фізіологічно її може бути трошки менше. Іноді ми можемо бачити це як клінічний прояв, тобто як певні такі сигнали, по яким ми можемо запідозрити, що є у нас якісь не скориговано, скільки поступає лактози і скільки ми можемо її перетравити. Це транзиторний стан, який досить швидко у дітей проходить. Ось, але тут дуже важливо розуміти, чи нам треба в це втрутитись, чи у нас все добре і самостійно все пройде. Як взагалі зрозуміти, що, ну дивіться, коли ми говоримо про дітей перших там тижнів, перших місяців життя, то проблеми з животиком, це для будь-якої мами, це не дивина, правильно? Ось, ну болить животики, ми даємо якісь боботики, ще там даємо якісь ліки, гріємо, ну робимо все можливе, аби полегшити цей стан. Як все-таки зрозуміти, що це вже не коліки, що це вже якась більша проблема? Таким сигналом є прояв саме через там 10-15 хвилин після годування, після вживання молока. У нас виникає здуття живота, у нас буде неспокій дитини, можуть бути зригування, змінюється стілець у дитини, є проблеми з набором ваги. От тоді ми можемо запідозрити, що є якась причина і то не є коліки. І саме тоді важливо мамі звернутися до лікаря, який допоможе розібратись в оцих всіх проявах, щоб ми не наробили шкоди своїм втручанням, тому що не потрібно лікувати те, що не потрібно. Так. А скажіть, будь ласка, а чи є різниця, наприклад, якщо на грудному вигодовуванні дитина і не на грудному? Це все одно, ну, немає, в грудному молоці теж може бути, ну, тобто є ця лактоза, яка може... Коли лактази недостатньо, це так, знаєте, складно формулювати насправді. Ось. Ну от я про це для в яких випадках це частіше зустрічається, коли грудне вигодовування чи ні? В залежності від грудного чи штучного вигодовування чіткої немає. Лактози багато в грудному молоці. Тому якщо у нас є випадок, коли ми не можемо засвоювати, ми тоді маємо вплинути на режим харчування дитини. Мова про відмову від грудного вигодовування не йде. Це крайні випадки, коли ми це можемо розглядати. Як правило, ми можемо зменшити просто на один прийом їжі кількість лактози. Лактози більше виробляється, вона її є більше в передньому молоці. Тому коли мама годує дитину однією груддю, ми маємо певну кількість. Коли ми даємо на одне годування більше, дві груді, ми маємо збільшену кількість лактози. І тоді, відповідно, у нас більше шансів мати прояви недостатності фермента для засвоєння. Я хочу нагадати нашим слухачам і нашим глядачам, що сьогодні у програмі «Лікар знає» ми говоримо із Людмилою Зеленською, педіатром, лікаром, дитячим гастроентерологом медичного центру «Діверо». Звернутися до за консультацією особистою можна так само і поза межами нашого ефіру. Адреса клініки проспект Перемоги 67, і зараз озвучу вам і номери телефонів 044-350-77-77 і 066-350-77-77. Дуже легко запам'ятати номери 044-350-77, 066-350-77-77. Ця інформація прозвучала на правах реклами, ну а ми далі продовжуємо говорити про лактазну недостатність. Я ще хочу на секунду повернутися до симптомів. Наскільки я знаю, один із проявів, один із симптомів там недуги може бути алергічна реакція. Це так? Алергічна реакція може бути на молоко і її компоненти. Як правило, це більше стосується білкових компонентів молока. Якщо ми говоримо про непереносимість лактози, тобто цукрів, це інша ситуація. Тобто все-таки є різні поняття, абсолютно так? Вірно. Ага, і от ми коли з вами там перед ефіром говорили, я казала, що от у мене, наприклад, в двох знайомих діти, які мають цю недугу, то швидше за все, бо от, наприклад, там хлопчик, він не їсть нічого молочного, то очевидно, що в нього ось цей другий варіант, так? Так, навряд чи це є недостатність. Це швидше за все непереносимість або алергічна реакція на якісь білкові компоненти. Тому там абсолютно інша йде діагностика і відповідно лікування.
Справа в тому, що вміст лактози в молочному продукті, він є різний в залежності від того, який то є продукт. Якщо ми говоримо про свіжий молочний продукт, тобто про молоко, там лактози багато. Якщо ми говоримо про ферментовані продукти, тобі ж кисломолочні продукти, то там вже та лактоза є ферментована, її кількість зменшена, вона вже є розщеплена до певного ступеню, і ми маємо можливість її легше засвоїти. Тому, як правило, діти і люди, в яких є певна недостатність ферменту, дуже гарно переносять і вживають кисломолочні продукти, але не можуть пити свіже молоко. Слухайте, це все так заплутано. От коли це слухаєш, думаєш, а як ми виросли, коли не було всіх цих діагнозів? А взагалі, от ці поширені зараз недуги, там як і лактазна недостатність. Тобто лактазна недостатність і непереносимість лактози — це різні діагнози? Ні, це ні. Один і той самий процес, який ми можемо називати і так, і так. Це да. Це досить поширена, знаєте, воно не стільки поширено клінічно, скільки воно є популярним. І дуже часто я стикаюся з тим, що батьки самостійно вирішують, що дитина не переносить молоко, і обмежують дитину, тобто переводять на низько- або безлактозне харчування. Це не є правильним, тому що лактоза потрібна, особливо дитячому організму. Треба зазначити, що якщо глюкоза, ми всі знаємо, її можна взяти в багатьох продуктах, да, це енергія, майже чиста енергія для організму, то галактоза трошки інший компонент. І вона впливає і приймає участь в засвоєнні кальцію, в засвоєнні вітаміну Д, в розвитку нервової системи, в розвитку розумової системи, здібності дитини. Тому обмеження в цих продуктах мають бути дуже чітко за показами. Просто так не треба того робити. Ці обмеження можуть дуже негативно вплинути на розвиток дитини особливо. А є, ви зустрічали в своїй практиці там інші історії, протилежні історії, коли у дитини реально є проблеми, а батьки не придають цьому значення, так? І вже там в якихось дуже запущених, ну, типу, ну, болить животик, ну, значить, може коліки, або вже навіть коли доросліша дитина, бували у вас такі? Так, на жаль, я таке також бачила. Ви знаєте, дуже яскраво, особливо це видно, коли батьки не приймають ситуацію. Коли навіть їм говориш про те, що у вас є певна проблема, яку можна досить легко відкоректувати просто харчуванням, певними обмеженнями продуктів або їх заміною на інші продукти, батьки не приймають цю ситуацію. Вони не вважають, що то є проблема, всі виросли, якось ми виросли, і тут так само ми виростемо. Ось, і, ну, але це, на жаль, до певного моменту, коли вже потім вони змушені приймати це не як коректування життєвих якихось звичок, а вже як лікування. Це вже інший етап. От я якраз хотіла запитати, це прогресуюча хвороба? Тобто, якщо вчасно не зробити оцього коректування, що буде? Прогресуючим буде дефіцит певних елементів і вітамінів, які організм не отримає саме через те, що не зможемо розщепити і отримати, розумієте? Або коли внаслідок тривалих таких тривалої дії на ворсинки епітелію у нас йде пошкодження, і ми не можемо засвоїти не тільки ці компоненти, а й все інше, і багато інших вітамінів. Вже розумієте, що все, що ми вживаємо з харчування, ми засвоюємо, ну, не в тому вигляді, як ми вживаємо, да, а ми маємо, якось воно має перетворитись, і потім через кишківник ми маємо засвоїти більш простими компонентами. Коли у нас іде пошкодження кишківника, ми маємо дефіцит дуже великої кількості елементів. І саме ця недостатність і буде проявлятись далі хворобами. Я зрозуміла. Знову ж таки, готуючись, дізналася, що є класифікація цієї лактазної недостатності, так? На два типи поділяється. Розкажіть про них, в чому різниця? Да, значить, поділяється на два типи таких, ну, великі такі категорії, да, це первинна і вторинна. Первинна недостатність у нас це суто генетично, коли ми маємо, скажімо так, запрограмовану поломку
або в структурі нашого ферменту, або в кількості його виділення, вироблення, ми маємо первинну. Тобто ми ніяк не можемо вплинути, не почекати, ми дозріємо, там кишківник чи якось. Ми маємо це приймати як факт і відповідно маємо своє життя відповідним чином коректувати харчування і так далі. Але це дуже рідко зустрічається. Насправді це зустрічається вкрай рідко. Вторинна недостатність у нас виникає внаслідок якраз якогось зовнішнього фактору або внутрішнього, коли у нас є проблеми з ворсинками тонкого кишківника, на яких саме утворюється наш фермент. Mm-hmm. Це буває внаслідок гострих інфекційних там кишкових якихось захворювань або хронічних захворювань, коли страждає сам кишківник, тобто місце, на якому виробляємо ми фермент. І у нас фермент виробляється або не в тій кількості, або не в тій якості. Тому, знову ж таки, ми маємо вплинути на основне захворювання, а далі, в залежності від того, то був процес гострий чи хронічний, ми розуміємо, наскільки ушкодження є тривалим, і, відповідно, ми або коректуємо харчування, або вже впливаємо лікуванням, тобто ми додаємо просто фермент. Ми просто п'ємо фермент. Я правильно зрозуміла, що ця недуга, ця лактазна недостатність може з'явитися, ну, не з народження, тобто там абсолютно нормальна здорова дитинка після перенесення, наприклад, там якоїсь інфекційної, може ось, ну, там отримати цю недостатність? Так, абсолютно вірно. Майже кожне захворювання, яке ми переживаємо протягом життя, воно ж впливає, да, на організм цілком. І треба розуміти, що кишківник – це дуже великий імунний орган. Коли у нас просто є нежить, ми хворіємо, наш кишківник також хворіє. Не завжди ми маємо прояви саме з боку шлунково-кишкового тракту, але там йдуть процеси, йдуть певні пошкодження. І чим у нас важче захворювання пройшло, тим більш глибші ці будуть зміни і пошкодження, і трошки треба буде більше часу для того, щоб його налагодити. Давайте поговоримо вже про діагностику і а що робити, так? Бо у нас буквально там 7 хвилиночок лишилось. Отже, коли батьки запідозрюють, що щось не так, вони звертаються, наприклад, до вашого медичного центру, щоб діагностувати лактазну недостатність. Які процедури, наскільки вони коштовні, наскільки вони болючі, можливо, для дитини, так? Бо якщо мова йде про якусь певну вікову категорію дітей, там моєму 6,5, він зараз від слова лікар, хоча в нас не було ніякого там травматичного досвіду, але от його лякає це слово. Розкажіть. Стосовно діагностики, тут питання дуже цікаве. Чому? Тому що основна діагностика йде, це клінічні прояви, ми вже запідозрили якусь проблему і вже розуміємо, в якому напрямку нам рухатись. Об'єктивна діагностика дуже складна, тому що, ви розумієте, процес іде в кишківнику. Значить, золотим стандартом, звичайно, є біопсія кишківника, але в дитячому віці, і коли ми говоримо про якісь транзиторні, минучі такі форми, то ми до нього не будемо прибігати. Ось, є такий спосіб діагностики, як аналіз калу на вуглеводи, але, на жаль, я бачу, що лабораторії у нас майже таке не проводять ці аналізи. Також можуть бути перевірений рівень глюкози після вживання лактози, але це аналіз крові, який робиться. Знову ж таки, це травматично досить. Ось, є таким спосіб діагностики, як елімінаційна дієта, тобто коли повністю виключається з харчування лактоза мінімум на 2 тижні, і ми спостерігаємо, як поводять себе ознаки, які нас турбували. Але для дітей це досить також травматично, тому що виключення звичних якихось продуктів, і це виключення має бути дуже жорстким. Ось. І є ще один спосіб. Зараз, до речі, дуже популярне – це генетичне тестування, коли здаються, генетично дивляться, чи є гени, які відповідають за недостатність. Спосіб дуже цікавий і дуже цікаво його, як трактують всі. Питання в тому, що він не підходить для дитячого віку. Генетичний тест нам показує, чи є у нас вродження, предрозположеність до тієї недостатності. Він говорить про те, що, можливо, колись з віком ви не зможете засвоювати ту кількість лактози, яку ви засвоювали раніше, і не більше. Тобто по цьому аналізу ми не можемо говорити, чи є проблема тут і зараз, тим більше в дітей.
І, на мій погляд, найбільш інформативним і неінвазивним способом діагностики є визначення, це дихательний тест, дихальний вміст вуглеводу. Він проводиться досить просто, тобто випивається з навантаження в вигляді лактози і просто в спеціальний прибор, називається гастролазер, потрібно видихнути повітря. І це перевіряється протягом 3 годин, там кожні 30 хвилин. І по вмісту видиху водню можна поставити, можна зробити висновок, чи є в нас та проблема зараз, чи її немає. Я хочу нагадати нашим слухачам і нашим глядачам про те, що всі ці методи підберуть метод діагностики без проблем вам у медичному центрі Діверо. Його адреса — проспект Перемоги 67, це буквально 200 метрів від метро Нивки. І можна попередньо зв'язатися за номерами телефонів 044-350-77-77, 066-350-77-77. Інформація прозвучала на правах реклами. Далі, пані Людмило, дуже мало у нас лишається часу. Якщо все-таки діагноз дитині поставлено, то що? Це лікування, чи це просто зміна способу життя? Що далі? А далі, в залежності від причини, вже лікар визначає, що будемо робити, наскільки глибоко будемо змінювати життя. Як правило, достатньо коректування просто споживання молочних продуктів дитині. Mm-hmm. Причому в останню чергу будемо коректувати кисломолочні продукти. Як правило, кисломолочні ми гарно засвоюємо. Питання в тому, що нам потрібно буде просто визначитись, яку дозу на сьогодні ми можемо гарно засвоювати. Тому це може бути, наприклад, йогурт раз в 2 дні або йогурт щодня. І відповідно від того даються рекомендації. Для того ви маєте прийти до педіатра або до гастроентеролога, для того, щоб обсудити, як найменш травматично, психоемоційно для дитини, для мами облаштувати своє харчування, для того, щоб знизити це навантаження, яке є для вас, ну, позамежовим, скажімо так. Ось, якщо ми говоримо про маленьких дітей, то просто вводиться фермент, готовий вже фермент з препаратом під час харчування, просто в молоко, або в грудне молоко, або в молоко, яке ми харчуємось, як вже як прикорм дитині ввели. Ось, що стосується безлактозних продуктів, їх досить багато у нас є на ринку, вони мають право бути, ми можемо їх використовувати як заміна свіжому молоку. Але замінити кисломолочний продукт він не може, тому що хоч невеличку кількість лактози, але бажано, щоб дитина отримувала. Саме такий, саме оці всі нюанси варто обговорити зі своїм лікарем. Є таке, не знаю, чи це лікарі приймають таке формулювання, але от часто кажуть, що дитина може щось перерости. Якщо ми говоримо про лактазну недостатність, то чи може вона, ну, чи може вона зникнути? Чи це вже на все життя? Якщо ми говоримо про первинну, то це якраз варіант на все життя. Але хочу повторити, це дуже-дуже рідко зустрічається. Всі інші, які є прояви і які є варіанти, вони не на все життя. Вони абсолютно без проблем коректуються. Дитина захворіла, маємо недостатність, дитина одужала, ми повністю відновились. І так далі. Ну, це добре. Я вам дякую. На жаль, ще багато маю запитань, але мусимо прощатися. Я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що сьогодні в гостях у програми «Лікар знає» була Людмила Зеленська, педіатр, дитячий гастроентеролог медичного центру «Діверо». «Діверо» – ваша довіра, наша відповідальність. Звертайтесь, будь ласка. Ось, я щиро вам дякую і дякую всім за увагу. Побачимось і почуємось.